Ну тут не вылезли 100%. Диви. Диви, траси. О, кусок траси немає. Вальнули. Це, щоб бетер, так? Щоб... Це, бачу, вони колом на КамАЗі в'їбали. Ну, за чимось. Та ти що, диви? Диви, яка отдача була, що... Один цей, давай калок подивитися. Калок, бачу, а в тебе три цей просто. Та ти що, їбать? Ковши з собою взяли.